Живим ми його вже не знайдемо. Стрічка розповідає про правителя Галицько-Волинського князівства, згодом короля Русі Данила Галицького. Події фільму розгортаються у 1238 році, розповідає актор Олександр Назарчук, який зіграв у фільмі роль Ратибора. Ратибор, як такий, їх існувало декілька, які були там і в період Данила, і пізніше, і так далі. І саме на цій місцевості проживали, де відбуваються події. І це просто збірний образ. В фільмі він є полководцем, є воєводою короля Данила, близькою його людиною. І от, в принципі, він його такий вірний соратник, людина повністю позбавлена, напевно, будь-яких моральних норм рубати, бити і компромісу не знаходити. Ну, це вже буде видно по фільму. Меч насправді тяжкий, збруя тяжка, це все виснажувало, тому що знімальна зміна тривала там більше 12 годин, як зазвичай, там у нас багато було переробіток, там по 14, по 15 ми і до ночі знімали. Вся збруя, взагалі, і костюм важили в середньому біля 20-22 кілограм, тобто там сама кольчуга біля 15. Стосовно пригод, це коні мені дарували ті пригоди регулярно, бо як приходиш на кастинг, то ти вмієш все, щоб тебе не запитали, там із пулемета стріляєш, на ракеті літаєш. Доводиться до діла, то ти коня перший раз бачиш, а коні вони дуже люблять випробовувати характер. От мій вони випробовували, потім я їхній, і пригод було достатньо.